Відзавтра рух транспорту на ділянці від проспекту Миру до вулиці Бахчеванджі буде відкрито. Проте ремонт триватиме, коли повністю завершать роботи. Від інформаційного центру до напіврозвалених руїн. Нині будівля радіовузла на вулиці Пушкінській продовжує занепадати. Чи є перспективи відновлення історичного об'єкта? Додаткова сесія для абітурієнтів з непідконтрольних територій. Діти, які не пройшли тести вчасно через блокування противником КПВВ, отримують ще один шанс скласти ЗНО. В ефірі телеканалу «Сігма» інформаційна програма «Дзеркало». У студії Олена Гордус. Вітаю вас. Автотроща за участю 4 автівок сталася вчора на постмосту. Водій «Міцубіші» не дотримувався безпечної дистанції та спричинив масове зіткнення. Останнє же врізався у «Мазду». Тим часом у центральному районі зіштовхнулися 3 машини. Шофер на «Івеко» в'їхав у «Форд», а чоловік на «Мерседесі» намагався уникнути зіткнення та не впорався з кермуванням і зрештою теж став учасником ДТП. У обох аваріях постраждало лише залізо. Обмеження знімаються. Відзавтра рух транспорту на ділянці від проспекту Миру до вулиці Бахчеванджі буде відкрито. Проте ремонт ще триватиме до початку серпня. Що вже зробили і коли все ж таки замінять асфальт? Дивіться далі. Пережили дощ, витримаємо і спеку, говорить журналістам директор Маріуполя «Автодору». Зранку Сергій Остапенко проводить екскурсію. Ось тут замінили водовод, а на перетині проспекту Будівельників та вулиці Італійської встановили світлофор. Він сучасний, тому має працювати за будь-яких погодних умов. Проте головне… Завтра ми відкриваємо движення в режимі ремонту, повторюсь, тому що ремонтні роботи ще не закінчені. У нас в планах до начала августа заасфальтировать парковки по нечетной стороне, а также закончить укладку по обеим сторонам тротуара плиткой ФМ. Тротуари та бордюри – це фронт робіт за підрядною організацією. Але найважливіше – зберегти дерева, які ростуть уздовж проїжджої частини. Корневая система деревьев, мы прикладываем максимум усилий, чтобы ее сохранить. Но если есть, потому что мы понимаем, что тополь, у него немножко другая корневая система, приходится их вырезать для того, чтобы не было дальнейшего подрывания тротуаров непосредственно. Где есть возможность оставить, мы ее, конечно же, оставляем и сохраняем. Основные деревья, конечно же, не пострадали. Кустарники, насаждения, которые были хаотически там росли, да, они пострадали, ну, мы их выкорчевывали целенаправленно. А ще будуть нові зупинки та додаткові місця для парковок. Завершенню першої частини ремонту тривав він майже 3 місяці. Маріупольці та гості міста радіють. Я живу на Білосарайській косі, але приїжджаю часто в Маріуполь, тому дуже неудобно і ці об'їзди. У нас магазин тут відкритий, який не отримують прибулі за того, що дорога закрыта из-за того, что люди не могут добраться. Так что мы очень устали от этого. Очень хотелось бы, чтобы поскорее все открылось, запустили транспорт, люди могли добираться в магазины, на работу, чтобы все функционировало как раньше. А ось капремонт дорожнего покрытия запланований на весну наступного року. Наталья Дедова, Виктор Зубенко, информационная программа «Дзеркало». 1 з 10 на Донеччині. У Старому Криму розпочав роботу мобільний ЦНАП. Загалом спеціальний фургон буде обслуговувати 3 селища біля Маріуполя. Що потрібно, аби покрити більше населених пунктів? Та які послуги відтепер доступні жителям? Докладніше Максим Чумак. Перша зупинка мобільного ЦНАПу у Старому Криму. Пані Клавдія вже оцінила сервіс. Каже, те, що офіс на колесах приїхав майже до неї додому, зекономило їй і час, і сили. Меняла себе это сам пенсионное удостоверение. И очень довольна этим, очень. Теперь я еще бы хотела, конечно, вот паспорт поменять. Жена пришла, все сделала. Через 5 минут я уже буду дома. А представьте себе, если бы я ехала бы в завод Ильича. Один транспорт, второй транспорт, туда, очередь, потом назад. Це 1 з 10 пересувних комплексів на Донеччині, які придбали завдяки допомозі ПРООН та обладміністрації. Усередині фургону 4 робочих місця і термінал для оплати послуг. Центр доступний і для відвідувачів з інвалідністю.
вы пришли, получили услугу и вернулись домой. Вот это должно составлять 30 минут. За словами міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, пересувний ЦНАП – це лише початок програми доступності для віддалених районів громади. Наступним кроком може стати мобільна медична лабораторія. Компактний УЗІ-апарат, флюорограф, кардіограму можна зробити, можна консультацію отримати. І не потрібно преодолювати це велике розстояння, тратити цілий день. Спеціалісти кажуть, мобільний офіс за якістю послуг майже не відрізняється від стаціонарного. На території цього ЦНАПа можна отримати 436 услуг. Це практично весь спектр, який можна отримати в стаціонарних ЦНАПах Маріуполя. Спеціалісти будуть працювати департаменту соцзащити, два спеціаліста департаменту адмінуслуг, тобто ЦНАП, і один спеціаліст пенсіонного фонду. Поки що мобільний ЦНАП обслуговуватиме жителів трьох селищ – Старого Криму, Покровського та Бердянського. В них живуть близько 8 000 громадян. В декабрі ми покроємо ще поселки і в першому кварталі 2022 року ще поселки. Чому? Тому що потрібен ось такий узел, який би допомог нам підсоєднити цей об'єкт. А для цього потрібно зробити проєкт і, відповідно, створити всю необхідну інфраструктуру, щоб можна було приїхати в мобільному ЦНАПу і підключитися. Нині сформовано графік роботи офісу на тиждень. У подальшому фургон буде їхати туди, де лишили більше запитів. Записатись на прийом можна на сайті Маріупольського ЦНАПу, по телефону або ж за допомогою сіті-бота Назара. Максим Чумак, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютьюбі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Усі дзвінки у межах України безкоштовні. Складатимуть ЗНО на додаткові сесії. Більшість абітурієнтів з непідконтрольних територій не змогли вчасно пройти тести через блокування противником КПВВ. Тому намагатимуться потрапити на зовнішнє оцінювання хоча б в липні. Та що робити тим, хто не встигне і на цей раз? Чи є шанс вступити до українського вишу за спрощеною процедурою? Як його не прогавити? Незабаром абітурієнти подаватимуть документи до вузів. Через те, що противник блокує роботу КПВВ, чимало випускників з непідконтрольної частини Донбасу та Криму не змогли скласти ЗНО, повідомляють в обласному департаменті освіти. Фактично взяло участь в зовнішньому незалежному оцінюванні гораздо менша кількість, ніж попередні роки. Вони мали можливість зареєструватися на додаткову сесію, яка по 14 липня. Тобто всі будуть мати змогу, отримують результати до 23 липня. Та без результатів тестів до українських вишів зарахувати можуть. Для цього випускникам з непідконтрольних територій достатньо мати українське свідоцтво про середню освіту та скласти три вступні іспити в центрах Донбас-Україна та Крим-Україна. Нині їх 214 по країні та 35 в Донецькій області. Наша академія має 20% від усього загального обсягу бюджетних місць, які нам нададуть для такої категорії вступників. Якщо вони не проходять за квотою 2, вони мають право на участь у загальному конкурсі. І якщо вони не проходять і по загальному конкурсу, то, як я вже казала раніше, ми звертаємось до Міністерства освіти і науки для того, щоб виділили бюджетне місце додаткове. У таких центрах можна отримати й український атестат. Крім того, цьогоріч для вступників з непідконтрольної території створили двомісячні безкоштовні курси на базі 23 вузів. 7 із них працюють на Донеччині. Тут допоможуть не лише підготуватись до вступу, а й адаптуватися психологічно. Під час цих курсів наші майбутні абітурієнти будуть проходити підготовку по основним дисциплінам – це українська мова, математика, історія України, біологія, хімія та англійська мова. І підготовка їхня для здачі вступних іспитів по спрощеній процедурі. Буде в них виплачуватись стипендія в розмірі 4582 гривні стипендія.
в місяць, тобто 2 місяці. Також харчування і проживання їхні на цій території будуть у нас на вузі безкоштовно. Такі освітні центри працюватимуть до 24 вересня. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, інформаційна програма «Дзеркало». За сумлінне навчання, заохочення. Вже у вересні цього року студенти Маріупольського центру професійно-технічної освіти отримуватимуть від групи «Мединвест» додаткову стипендію. Її розмір залежатиме від активності та успіхів. Які ще перспективи пропонують юнакам металурги, дізнавалася Карина Телепіна. Від помічника до головного машиніста й далі по кар'єрних сходах. Такі плани першокурсника Леоніда після закінчення навчання. Ділиться додатковою мотивацією стала стипендія від групи «Мединвест». Мені завжди дуже подобались поїзда і путешествувати. І це якраз з'єднулося в виборі даної професії. Мені об'яснили, що є така програма, яка допомагає, і прибавки до стипендії. Тому я і вибрав саме це учреждення. Марію також тішать додаткові виплати. Дівчина обирала між 2 спеціальностями – кухар або машиніст крана. Та перевагу віддала другому варіанту. Пояснює, то цікава та актуальна професія. Мене мотивує те, що буде прибавка до стипендії, плюс сама стипендія хороша, в принципі. Буду намагатися якось продвигатися, все таке. У Центрі профтехосвіти, окрім теоретичних знань, можна здобути і виробничі навички у спеціальній майстерні. Керівництво вважає, впровадження додаткових стипендій мотивуватиме студентів навчатися активніше. До нас приходять діти, які проживають не в повних сім'ях, малозабезпечених сім'ях. Тому отака підтримка додатковими коштами – це дуже важливо. Тобто вони будуть отримувати стипендію від держави і стипендію від підприємств «Мединвеста». Аби утримати в Маріуполі молодих фахівців, група «Мединвест» надасть студентам 5 навчальних закладів додаткові виплати. Отримуватимуть їх юнаки та дівчата, які навчаються на затребуваних для компанії спеціальностях. Серед яких слюсар-ремонтник, електрогазозварювальник, газорізальник, верстатник, електромонтер, оператор посту управління стану гарячої прокатки, помічник сталевара конверторного виробництва, стропалник, машиніст крана металургійного виробництва, помічник машиніста тепловоза, слюсар з ремонту рухомого складу. На первом курсе исключительно все ребята получают дополнительно к стипендии по 700 гривен, это стипендия Мединвеста, и на втором-третьем курсе, в зависимости от успеваемости, в зависимости от активности, также дополнительно по 1000 и 1200 гривен. Консультації щодо стипендіальної програми можна отримати в Центрі кар'єри «Мединвест» за адресою проспект Металургів, 68, за номером 0800 606 00 або у телеграм-каналі за посиланням на екрані. Карина Телепіна, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало». Учені, аспіранти вишів, юристи практики, правоохоронці, представники місцевого самоврядування, суду та прокуратури. Напередодні Дня Національної поліції України у навчальному корпусі Донецького державного університету внутрішніх справ відбулася міжнародна конференція «Проєктування безпекового середовища громад». До заходу приєднався і заступник міського голови Аркадій Мішков. Безпековий компонент, він є дуже важливий для розвитку громад. Я хочу сказати, що на сьогодні Маріуполь входить в топ найбезпечніших міст України. І це є велика робота муніципалітету, національної поліції та наших громадян. Дрони, що вимірюють кількість вугілля на складах, Wi-Fi в шахтах, костюм Tesla Suit, який робить безпечнішою роботу електромонтера на теплоелектростанціях та виробництво протеїнових кормових добавок для тварин. І це тільки частина нового, що покращує роботу бізнесів SCM. Інвестиції в стартапи – це про ефективність, каже генеральний директор Олег Попов. Саме тому і випробовують нові технології та цифровізують робочі процеси в холдингах групи. СКМ – это мы инвесторы. Да, мы инвестируем туда, туда, туда. В каждом из операционных холдингов есть какие-то инновации. Они пытаются сделать что-то новое, посмотреть на какой-то процесс и понять, как его можно улучшить с использованием цифровых технологий, каких-то новых вещей в операционном менеджменте.
Від потужного інформаційного центру до напіврозвалених горілих руїн. Колись з другого поверху будівлі, відомої як радіовузол, транслювалися новини та різноманітні програми для маріупольців. Згодом покинута споруда привертала увагу лише безхатьків, екстремалів та асоціальних осіб. Нині ж закриті високим парканом стіни продовжують перетворюватися на зону ризику. Чи варто чекати на реконструкцію? Матеріал Анни Мальцевої. Стіни у тріщинах, побиті шибки, балкон взагалі відвалився. Зараз до будівлі колишнього радіовузла не потрапиш, територія зачинена, на паркані висить замок. Проте понад 100 років тому це місце було одним з найпримітніших у Маріуполі – двоповерхове з великим підвалом. За словами краєзнавців, звели будівлю на межі 19-20 століть. Существуют две версии. Одна из которых, что дом принадлежал очень известному в то время горожанину, богатому купцу Георгию Попову. Но по второй версии, которую считают многие краеведы более обоснованной, это был корпус Екатерининского начального училища. Про те, хто саме та для чого будував споруду, достеменно невідомо. Будинок зведений у стилі модерн, на фасаді симетричні візерунки, широкі вікна прикрашені мінімалістичним декором. Всередині – високі стелі з вінтажними елементами. Два поверхи поєднують величезні сходи. У наші дні багатий дизайн занепав. У 2007 році будівля постраждала від вибуху. Двічі горів інтер'єр. За радянських часів у будівлі працював потужний радіоцентр. Його сигнал приймали навіть за декілька кілометрів від міста. Працювали на другому поверсі, згадує відомий маріупольський журналіст Віктор Граматіков. На першому розташовувалася актова зала та абонентська приймальня. Там за користування люди платили 50 копійок на місяць. Був такий двохкасетний магнітофон, тембр називався. Громадный такой магнитофон был, и он был единственный, не было тогда ни репортеров, ни этих самых, ни диктофонов, же такого не было ничего. Все. Вот этот вот магнитофон, если надо было куда-то поехать, какой-то репортажик сделать, значит, мы его брали автобусом по трамвайчикам и делали записи, потом приезжали, монтировали. Опять-таки на вот этом тембре, представляете, клац, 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 клац. Згодом на подвір'ї радіовузла побудували флігель. Віктор Граматіков розповідає, там було три кімнати – студія, приймальня та апаратна. За майже 10 років роботи журналісти транслювали тисячі інформаційних програм з відомими балеринами, співаками, діячами та навіть з першим космонавтом. Їздили туди, записували, у нас був голос Гагаріна, обращавшегося к маріупольцям. Через деякий час журналісти переїхали з будівлі радіовузла до більш комфортного телецентру. Споруда пустувала. Згодом стала власністю приватного підприємця. Коли саме, точно невідомо. Власники змінювались. У міськраді нам розповіли, у 2018 році останній хазяїн виставив будинок на продаж. Муніципалітет вже збирав документи на купівлю. І ми хотіли створити такий, скажімо, арт-об'єкт. Мы планировали установить в оконных проемах портреты наших известных людей, подсветить это как-то. Вот все это мы, в принципе, были готовы ко всему. В последний момент дом перекупили. И дом теперь в уже другой частной собственности. Тож поки фахівці шукають можливості впливу на власників. Пытаются наработать практику, хотим обратиться в суд по одному объекту взять для примера, обязать собственника, да, чтобы он привел в соответствующее состояние свой принадлежащий ему на праве собственности объект. Пані Юлія додала, за можливості муніципалітет знову спробує її придбати. Анна Мальцева, Володимир Безоблюков, Віктор Дєдов. Інформаційна програма «Дзеркало». Змагались і у воді, і на суші. У Маріуполі для молоді комбінату «Азовсталь» група «Медінвест» влаштували командні ігри на Азовському узбережжі. Естафети, розплескана вода та драйв. Як відпочивали металурги, бачили мої колеги. Після робочих буднів трохи драйву та веселощів. Молоді та активні. Металурги вчаться взаємодіяти в команді. –
Єдина умова естафет – робити все разом, як от грати в піонербол, тільки не звичайним м'ячем, а фітболом. А відбивати треба усім вкупі та ще й дитячим басейном. Розважались і у воді. Наверное, морской бой. Все-таки было веселее и интереснее в воде. И плюс это интересно было защитить свой корабль от нападения. Командная работа, плюс это эмоции, это отдых. Прекрасно, все хорошо, как раз. Все понравилось, все отлично. Команда Анастасії хоч зайняла третє місце, головне – це можливість зарядитись позитивом, вважає дівчина. Ба більше, без презенту не залишився жоден учасник. Це не приз пригодиться. Термосумочка дуже хорошо для прохладительних напитков, для того, чтобы было не так жарко на солнце. Потому что мы и так красные креветки, нужно остывать как-то. Навсиділи і відпочивальники, які спостерігали за змаганнями. Вони теж активно підключились і прийняли участь в конкурсах. Ми, в принципі, постійно проводимо активну роботу. І так як вже наступило літо, необхідно оздоравлювати людей, бути ближче к морю. Коли тільки почали збирати заявки, молодь дуже активно стала підключатися. Ольга Григор'ян, інформаційна програма «Дзеркало». Вболіваємо разом. Вже цієї суботи збірна України вперше зіграє у чвертьфіналі Євро-2020. Суперниками наших спортсменів стануть винахідники футболу – англійці. Подивитися історичний матч можна буде на площі Свободи та Миру. Там встановлять великий екран. Підтримує хлопців і команда телеканалів «Сігма» та «Донбас». Телеканали «Сігма» і «Донбас» підтримують українську збірну з футболу на Євро-2020. Знайте, вас не 11, нас 40 мільйонів. На сьогодні це була остання інформація. Я бажаю вам гарного настрою, бережіть себе. До зустрічі в ефірі.